Вдячні вам, що ви залишаєтеся разом з нами. СТН «Панорама» вже на ваших екранах. У студії працює Людмила Пастушок і В'ячеслав Соломка. І ми продовжуємо. Не просто продовжуємо, а ви повинні приєднуватися до нашого ефіру, не філонити його, писати нам на Viber ваші повідомлення, якщо вас щось дратує в ефірі, щось бісить, хтось вам не подобається з ведучих, або у вас просто виникають питання до наших гостей, будь ласка, пишіть на наш номер Viber. Ви його зараз бачите на екрані. Люда, нагадай, будь ласка. 067-562-84-35. Ми чекаємо ваших повідомлень, будемо їх озвучувати в прямому ефірі. Відповідь від наших експертів будете чути ви. І зрештою, якщо якісь є зауваження, то ми будемо теж на них реагувати. Будемо представляти нашого гостя, який сьогодні до нас завітав. Це Олександр Барабошко, блогер. Ми вас вітаємо, пане Олександре. Знову раді бачити вас в гостях. Доброго дня. Саша, привіт. І нагадаю, що в соціальних мережах він зветься як блогер Круз. Правильно? Вірно. Ось так. Хто Олександр Барабошко? Але не сплутайте з Томом Крузом. Хтось... Це також вірне зауваження. Чому? Непогано, якщо сплутають з Томом Крузом. Точніше, Тома Круза з тобою. Знаєте, от я про що хочу розказати, Саша. Я думаю, це тобі буде дуже цікаво. В одному київському супермаркеті, оце справді такий, вибачте на слові, прикол. Запровадили систему, коли на касі, на автоматичній, знаєте, вже є модні каси самообслуговування, так. Коли ти не з панянкою, касиркою спілкуєшся, а сам пропікуєш свої товари і потім розраховуєшся карткою або готівкою за ці покупки. Так от, ввели спеціальну функцію, коли можна за покупки розплатитися обличчям, або, так би мовити, FacePay 24. На касах самообслуговування, тільки на касах самообслуговування. Про це повідомив менеджер Visa по роботі з торговими сервісами, підприємствами Олексій Власенко Фейсбук. Так от, для того, щоб оплатити свої покупки, покупцеві достатньо подивитися в камеру, розташовану на моніторі каси. Але перед цим треба в Приват24 зробити селфі, щоб воно відсканувало твоє обличчя. І потім вже, так мовити, картка, банківська картка, прив'язана для обличчя. Тобто, самі пропікали в супермаркеті свої товари, так. А потім підійшли, подивилися в обличчя і розрахувалися своєю пикою. От в мене виникло питання. Скажи, от, Саша, як ти думаєш, і Люда, як ти думаєш, чи не можна буде просто в супермаркеті цієї мережі, не будемо її називати для реклами, розрахуватися не своїм обличчям, а чиєюсь фотографією? От, Люда, як ти думаєш? Я не знаю, як працює, тим не менше, якщо навіть мене сфотографувати без гриму і... Так, як я виглядаю, я думаю, що навіть воно може не впізнати мене. Ну, а, все настільки погано? Це настільки добре, ти можеш оцінити навіть це, тому що ти мене бачиш без гриму. Просто мені страшно стало, от, Саша, мені реально стало страшно, що хто, от я зареєструю свою фотографію, а потім хтось підійде, знаєш, моїх фотографій в мережі дуже багато. Покажуть її, і все, і в мене з картки за чужі покупки знімуться гроші. От, багато грошей маєш, ти будеш так робити? Ні, ну це як мінімум цікаво спробувати. Тому ти б розплатився Славиною фотографією? Скажу чесно, якби була можливість перевірити, і там я знав, що це спрацює, можливо, навіть я би спробував. Своєї фотографії чи якоїсь іншої? Ну, чиїсь іншої фотографії, тобто цілком. Я думаю, я не здивуюся, якщо, власне, і будуть люди намагатися відтестувати таким чином цю систему. Але, на жаль, або на щастя, ці технології, вони... мають захист стосовно такого формату, коли ти підносиш просто фотографію, і тому я думаю, що це не спрацює. До речі, тут дуже цікаво, що, власне, так співпало, я мав можливість тестувати оцю технологію оплати обличчя ще на етапі того, як вона реалізовувалась, на етапі бета-тестування. І тому ви з гостем дуже вгадали. Я вже зараз ми з тобою продовжимо. Так. Тим не менше, зараз будемо з'ясовувати, чи знають про це вже кияни, тому що наш Міша зараз у супермаркеті перевіряє, як працює ця система. Міша, ми вітаємо тебе. Розповідай, чи працює ця новація, чи вже ти скористався нею? Зараз стою в черзі, саме спробую скористатися, запитаю кафетерів, справді не знаю. От, спробуємо, побачимо. Не знаю, можливо, новація ще не дійшла, а можливо, вже й працює. Люди про це вже знають, відомо їм про такий механізм новий. Люди про це ще не знають, мало хто про це в інтернеті, насправді. І зараз будемо з'ясовувати, власне, в одному з супермаркетів, чи у них працює ця система. От. Ну от спробуй своєю фізією розрахуватися за що-небудь. Купити шоколадку хоча б.
Я спробую, я вже майже так. Може, скажіть, будь ласка, у вас працює система Face ID? Face ID контролю оплати продукції. Це FacePay називається. FacePay називається. FacePay, Міша. Кажуть, що не працює. Можна платівку тільки поставити? Нема. Ні, немає. На жаль, кажуть, що не працює. На жаль, кажуть, що не працює ця система, тобто, скоріше за це, а вона ще не дійшла до всіх супермаркетів. От. Ну, надіємося. Дякую. Надіємося, що зовсім скоро вона запрацює. Міша, значить, тобі завдання, я даю тобі, послухай мене зараз, в прямому ефірі, глядачі потім підтвердять. Даю тобі завдання знайти супермаркет цієї мережі, ми не можемо через рекламу називати її назву. Будь ласка, ввечері піти і на твою палку, селфі-палку, яка завжди з тобою, відзняти, як ти зможеш пикою розрахуватися за товари. Зрозумів мене? Власне, в одному розумію. Слава, я власне в одному з супермаркетів, в якому я знаходжуся зараз, це цього зробити не вдалося, але в тій мережі, в якій анонсовано вже оплату так продукцію, я думаю, що вдасться це зробити, і якщо вдасться, я про це розповім. Угу. Ти обов'язково сьогодні перевір, чи можна дійсно цим скористатися, і завтра нам або ще сьогодні після ефіру покажеш. Нам розкажеш і покажеш. Все, так, Міша наш, який зі своєю селфі-мотикою ходить по Києву і потрапляє у всілякі пригоди. Міша, дякуємо тобі дуже. І ще про такі новації не можемо вас запитати, тому що ви сказали про це, що вже пробували. Так. Тим не менше, як працює? І чи дійсно воно може так розплачуватися? Ну, насправді це така достатньо інноваційна технологія, там не тільки в Україні, а там якихось околоєвропейських країнах ми також її не побачимо. Тому коли воно буде ідеально працювати, це треба, щоб пройшов певний час. От, наприклад, систему Smart City в Києві не можуть вже там третій рік запустити оплату з електронним квитком. Чи не буде така сама проблема із таким? Ні, тут не буде такої проблеми. Чи те, що коли займаються комерційні бренди, там всі формати запуску відбуваються значно швидше. Тут, до речі, вашого Міші, очевидно, не вийшло розрахуватися, тому що, за моєю інформацією, зараз тільки один, не мережа один запустила, тільки а тільки один супермаркет запустив. От. І, ну, після ефіру, насправді, цікаво персонально мені знайти його, скористатися і спробувати. Саша, обов'язково спробуєш. Я думаю, що ми всі знову ж таки підемо разом і в пиццерію, і ще й перевіряти, чи значить, працює. Вже є. Так, ти мені також даєш завдання, так? Я тобі також даю завдання, і твої блогери так само будуть, твої підписники будуть чекати результатів цього тестування. Я думаю, вони будуть просто задоволені. А ще сьогодні, окрім чергової річниці визволення Києва, свій день народження, 59-й день народження, святкує, як ти думаєш, що? Що? Київський метрополітен. Клас. Так от, просто щоб кілька фактів. Значить, 52 станції на сьогодні є. Аби всі знали, ми всі користуємося київським метрополітеном. Кожен, я думаю, навіть найбільший крутелик, найбагатший депутат Верховної Ради хоча б раз в житті їздив київським метрополітеном. 52 станції, три гілки, ми знаємо, протяжність загальна 70 кілометрів, три пересадочні вузли, 821 вагон. Зараз є на ходу. Ось, і кияни не змогли побійтися. Саша, от які в тебе бували такі, я не знаю, курйозні випадки, коли ти їздив київським метрополітеном? Чи, можливо, там якийсь познайомився з дівчиною? Насправді, зараз дуже часто користуюся київським метрополітеном, особливо, коли час пік. Мені дуже подобається оця історія, і, в принципі, там певні представники київської влади її продукують, про створення таких транспортних хабів-карманів, коли ти під'їжджаєш там до однієї станції метро, яка до тебе найближча, залишаєш там машину на парковці і просто в день пересуваєшся метрополітеном. Мені здається, це цілком комфортна історія, громадський транспорт. Це ясно. Так. Ну, в тебе щось були якісь пригоди? Ну, не знаю, там. Я от, знаєш, я хочу от в рамках цього запитання сказати про те, що у мене постійна пригода кожного дня, коли в мене не працює там інтернет. Я от блогер, я просто не можу. Мене от всередині все ж перевертається. Як у 2019 році в київському метрополітені немає ні інтернету, ні якісного зв'язку. Постійно зустрічають мене якісь люди, там частіше всього це студенти, і
підходять там, щоб сфотографуватися. Мені, чесно, це буває дуже приємно. Ну, наприклад, сьогодні я коли їхав у метрополітені, то забув зняти рюкзак, так. І мені зробили зауваження, от, які я сприйняв. Ну, дійсно, в метрополітені треба ще там ну, всі ми знаємо, що варто уступати там жінкам, людям похилого віку. Там, та і в принципі, та пасажирам з дітьми саме. Але там. Чи це дотримуються усі? Ну, це вже в рамках кожної людини, які в неї моральні норми. Це не регламентовано законодавством, а за це можна хіба що морду бити, якщо там є час бажання і така можливість. Скажи, а у нас зараз є ще синхрон. Давай, Славо, ми послухаємо, потім ми продовжимо розмову. Радниця начальника комунального підприємства «Київський метрополітен» Наталка Макогон. Давайте почуємо, що вона каже. Якщо подивитися статистику, то перший рік метрополітен перевіз в 60-му році близько 6 мільйонів пасажирів. Зараз ось ми стільки перевозимо десь за 4 дні, тобто 1,5 мільйона пасажирів у нас в день. Ну, порахуйте, да, 4 дні – це буде 6 мільйонів, а в 60-му це працювати треба було цілий рік. Ось такі теж новації і таку інформацію ще додала нам пані Наталія. От які там новації вона сказала? Новації ми зараз будемо з'ясовувати. З'ясовували перед тим, які новації вона сказала? Новації – це те, що сказав Саша про інтернет. Пане Олександре, так. Про інтернет, якщо продовжувати тему, що може змінити цю ситуацію, на ваш погляд? Як блогера, як людина, яка, мабуть, теж багато подорожує, спостерігає цю ситуацію. Мало того, я її там постійно з нею слідкую, яким чином маю слобіювати. Ну, станом на даний момент вже три мобільних операторів, вони домовилися про те і знайшли підрядника для встановлення цього обладнання. І зараз все залежить від того, наскільки міська влада швидко супроводить мобільні оператори по встановленню даного обладнання. І там в засобах масової інформації я бачив, що перші станції, які підключать до інтернету, можуть з'явитися вже в грудні місці. І мені щиро хотілося б, щоб це насправді відбулося. Скажи, будь ласка, Саша, тут важливо, може розбирався ти в питанні, а як буде це працювати? Будуть оці роутери, які роздають інтернет, вони будуть встановлені на станції, чи вони будуть встановлені в поїздах? Ну, це дуже важливо, тому що дивися, якщо воно на станції встановлено, от шановні глядачі, от аби ви розуміли, всі користуються метро і всі сидять в інтернеті, в гаджетах. Ось, якщо я підключаюся, а роутер знаходиться на станції, то тільки я сів у поїзд і він від'їхав, одразу з'єднання розривається. Правильно? Так. А як тільки, якщо встановлений цей роутер, що роздає інтернет в поїзді, то я сів у вагон, і от скільки я їду в вагоні, я підключився одразу, і весь час зв'язок непреривний. От тут як? Тут можна наводити, звичайно, якусь там практику західних країн, але в нас є місто Харків, яке не є столицею України, і там є 4G-інтернет в метрополітені, ти можеш там дивитися ефір телеканалу «Київ», наприклад, от ваш зараз. Ну, харків'яни якраз дивляться саме телеканал «Київ». Я думаю, вони орієнтуються на це. От. І Києву в якійсь мірі повинно бути соромно. Деякі міські чиновники періодично продукують про те, що треба робити саме Wi-Fi. Я вважаю, що це нісенітниця, і це вже, по-перше, застаріла модель, по-друге, вона не є ринковою. Тому мені подобається, що взяла вгору ініціатива саме об'єднання мобільних операторів, і те, що тобі не треба додатково нікуди підключатись, ти платиш за використані мегабайти, тобто ти не є якийсь там шаровик, і відповідно вимагаєш дотримання від мобільних операторів надання якісної послуги. Тому це все працює, ти платиш, ти отримуєш. І нам треба, власне, на таке орієнтуватися, не чекати шари. Бо ми вже шари дочекалися в громадському транспорті наземному. Казали, що там встановили 1200 Wi-Fi цих роутерів, в результаті жоден з них там не працює. Угу. Саш, і ще таке питання до тебе чисто життєве. Так. От дивися, от в мене весь час виникає в метро казус такий, я от заходжу собі, сідаю, я люблю сидіти, тому що особливо ввечері, коли я втомлююся. І от є там хтось... Комусь іноді заходять жіночки з таким обличчям, мовляв би, а чого це ти мені місцем не поступаєшся? А бувають ті, хто заходять якось спокійно, і коли я навіть пропоную, будь ласка, ви хочете сісти? Ні, я не хочу.
От як правильно, скажи, от моя мама, наприклад, вона завжди мене вчила. От якщо тебе щось просять, дай це людині. А якщо тебе не просять, то й не чіпай. Людини ж є рот, щоб сказати. От як ти вважаєш? Це така суб'єктивна думка. Треба поступатися мовчки комусь місцем? Чи от саме тим, хто скаже, ви знаєте, я дуже хочу сісти, я втомився, бо мені щось болить. Поступіться мені місцем. Ну, я насправді... Ну, ти як робиш? Дивись, яка пропозиція, ну, яке побажання тобі і порада тобі мала бути? Це не мені, це всі. Урок, завдання на завтра, так? Тобі тут інша історія. Ти публічна людина, якщо ти там не будеш виступати, то хтось зробить фотку і будуть в інтернеті розповідати владу. Якщо захочуть зробити, то і без цього зроблять. Ну, як варіант, так. Да. Але загалом, насправді, мені також оця теза, про яку ти говориш, не до кінця подобається, що іноді ти, ну, так вийшло, що ти сів і сидиш, і коли підходить якась жіночка, яку ти... В принципі, по зовнішніх ознаках оцінює, що вона в розквіті сил, вона здорова, і, але чисто там через статеві признаки вона там намагається якимось чином тобі покачати права, щоб ти вставай, то я не сприймаю такий декларативний формат прохання і можу чисто принципово сидіти. Mm-hmm. Мені подобається проявляти персональну ініціативу. І, тобто ти мені... любиш вдавати з себе хорошого хлопчика? Ну, не то, що люблю, так просто виходить. Ладно, люблю. Ну, добре. Дивіться, в Києві на метро можна доїхати в будь-який кінець міста. І от де саме в Києві можна погуляти, де гарно, де добре, у нашій рубриці, яка називається «Київ відкрий». Привіт! Це «Київ відкрито». Де, коли та куди можна піти у Києві? Арт-галерея «Портал-11» запрошує вас на виставку робіт номінантів та лауреатів їхнього конкурсу. Із 120 заявок на «Арт-прайз-2019» відібрали 11 найкращих. Тема виставки – «Портал». Він відкриває те, що було приховано. Тож побачити, як це зрозуміли та зобразили митці, можна на вулиці Трьохсвятительській, 11. Вхід вільний. Найвідоміший в світі український художник Іван Марчук відкрив виставку в Києві. Увійшовши у рейтинг сотні геніїв сучасності, митець презентував 100 своїх робіт, які раніше не експонувалися. Серед них перша діджитал-інсталяція. Автор картини у цей період проведе кілька особистих екскурсій та майстер-класів. Виставка «Секрети геніальності» остання у Києві. Триватиме вона до 15 грудня. Знаходиться вона у мистецькому просторі «Арт-Арея», що на вулиці Софіївській, 11-15. Вартість квитків починається від 75 гривень. А ввечері буде прем'єра електронної програми гурту «Це шо?». Цей концерт принесе вам задоволення, якщо ви готові до відкриттів. Дівчата – вихідці сучасного центру мистецтва «Дах». Їх музика чіпляє з перших нот своїм звучанням. Це ритмічне поєднання електроніки з акустикою та фольклорного співу. Глибокі баси, які проникають у груди, не залишать вас байдужими. Їхні виступи – це театральні замальовки на соціальну тематику. Дівчата варті уваги, а послухати їх лайвом можна у арт-клубі «Клоузер» на вулиці Нижньоюрківській, 31. Квиток коштує 400 гривень. А вже завтра ви дізнаєтесь про нові події у місті. Що, де, коли – відкрито! Ось так, бачите, в Києві зовсім не нудно. І, до речі, от про метро, яке ми щойно говорили, є інформація, зовсім скоро в Києві з'являться спеціальні одномісні або, ну, максимум двомісні VIP-вагони. Це як такий, знаєте, спеціальний метро Бентлі. Тому що іноді це дуже популярна буде послуга для багатьох бізнесових кіл нашого міста. Поки всі стоять в заторі, в автобусі, в своїх автівках, особливо влітку, в метро значно прохолодніше, ти спускаєшся, там, ось бачиш, фотографія є? Бачу. От, ти спускаєшся, там буде VIP-обслуговування, можна замовити каву, можна замовити навіть шампанське, і ти їдеш один або зі своїм другом, колегою. Звичайно, квиток буде коштувати значно дорожче, поки що не повідомляється скільки, але от, люди, ти тепер зможеш їздити у VIP-вагоні в метро на свою роботу. Звичайно, витратити півзарплати на це. Можу навіть сидіти, не стояти. Можна навіть танцювати, там можна день народження все відсвяткувати. Покажіть, будь ласка, ще раз.
Звичайно, мені здається, це буде коштувати дорожче, ніж таксі, яке я витрачаю гроші від Оболоні до Хрещатика. Але все-таки іноді але на свята. Але послугами ти б скористався, Слава? Так. Я дуже хочу, щоб скоріше запустили цю послугу. Коли ти можеш просто, знаєш, отак от сісти, от я, друзі, от я, як я хочу. Скажу, чи от люди, я думаю, ти розкажи, мене підтримаєш. Розкажи, ми сядемо з тобою двоє в цей вагон, і поки інші їдуть, вони, знаєте, там в годину пік там тримаються, штовхають один з одним, а ми в віп-вагоні всім дуляки, і вони так бачать. Візьмем Сашу з собою. І, звичайно, без Саші нікуди. Да. Ні, ну насправді цікава інформація, але мені здається, що це все-таки така інформаційна бомба під річницю метрополітену. Як, ти не віриш в це? Не це неправда? Я думаю, що ні. Ми вже тут шампанське розпивали, святкували дні народження, не буде. А не буде його. Все, працюйте без мене. Да. Саш, скажи, а от як ти вважаєш, а багато взагалі зірок їздять в метро? Ну, я якось, до речі, зустрів Влада Іваненко, який є головним редактором журналу Playboy. Знайшов зірку тут. Ну, дивись, народні депутати їздять в метро на початку своєї каденції. От, поки ще не заробили на автівку? Ну, поки ще їм хочеться себе якось якимось чином проявити. Не знаю, все, от, що в нас є найкращим стимулом використання метро, це, на жаль, київські затори. От. Це правда. От хочеться доїхати дуже швидко, навіть на автомобілі в годину пік за 60 хвилин, але нам дає таку можливість тільки метро швидко добиратися. А от 60 хвилин, так називається програма, яку веде Василь Климчук, і яка виходить, в принципі, щодня майже після нашої. І що сьогодні Василь Климчук готує для того, щоб розповісти вам у ній, от він зараз, я думаю, прямо зможе про це повідомити. Давайте послухаємо. Друзі, доброго здоров'я, категорично вас вітаю в ефірі телеканалу «Київ». Справді, сьогодні ввечері ми зустрінемося із глядачами, аби розказати, проаналізувати новації, новинки, які з'явилися навколо нашого суспільства, всередині політикуму, в економіці і в соціальній сфері. Якраз у ці три кити, на яких базується наше життя, і буде лежати в основі спілкування. Я тільки хотів би сказати, що The Tesla повертається, не знаю, ви вже говорили глядачам чи ще ні, є вже інформація про те, що знято другу серію проїзду Володимира Зеленського у Теслі Андрія Богдана. Саме йому, кажуть, належить цей автомобіль, в якому, значить, керує президент України. Подивимося, з якими меседжами, як зараз модно говорити, хоча на діджиталізацію країни в бюджеті не закладено жодної гривні, але меседжі ми використовуємо для того, щоб сприймати ту чи іншу інформацію від президента, як він бачить розвиток подій, тим більше, що під час усіх скандалів останніх він якби тримався осторонь. Друга велика тема, про яку ми будемо говорити, це засідання, сьогоднішнє засідання Кабінету міністрів. Я думаю, в світлі, звичайно, оприлюднених основних позицій бюджету України на 2020 рік. Тому чому кажу основних позицій? Тому що ну, ми не побачили кількох речей, ми не побачили, чому від заявлених 5-6% до 7% зростання внутрішнього валового продукту нам показали 3,7%, це перше. І друге, а де ж, власне, великі програми розвитку держави? Якісь точкові речі, якісь проекти величезні. Ну, дороги – це окей, річки – це окей, але де економіка, промисловість, на які галузі ми робимо наголос, як це з сільським господарством корелюється, як з переробкою тощо. Поки що ми цього не бачили, але я думаю, що, в принципі, сам бюджет – це не там 12 сторінок в PDF, які зараз всі активно обговорюють, а це такий поважний талмуд, який вже минулого разу під час першого читання назвали нічим інакшим, як бестселером українського політикуму. Да, там деякі нові речі, хоча наші експерти, які брали участь в програмі вчора, сказали, що це бюджет Гройсмана. Ну, можна погоджуватися, можна ні, тим не менш. Наступна тема – це розгляд законопроєктів у комітетах Верховної Ради. Там є нові такі напрями, ну, не без скандалів, звичайно. Одні приводили до сліз, пані Скороход, пам'ятаєте, плакала, тому що там по андбандлінгу щось не влаштовувало. Десь хтось ходить до НАБУ, САП і говорить, що два моїх колеги з партії, значить, тиснули на мене і на членів комітету, розберіться з ними, будь ласка. Але серед всього цього мотлоху є, звісно, і позитивні речі, ми про них будемо говорити, речі, які безпосередньо впливають на наше життя.
Важливий дуже аспект в контексті всіх артикульованих подорожчань – це ситуація з газом і електрикою. Яка структура ціни на газ? Що з цим анбандлінгом і відсутністю транзиту російського газу в Україні зміниться? Як зміняться наші платіжки? А що відбувається з електрикою? Ми почали експортувати з Росії, ми зупинили свою генерацію. А чому тоді ми повинні платити більше? А кому ми будемо платити більше? Росіянам будемо платити більше? А що будуть робити українські шахтарі? Шановні, і подивимося на один окремий законопроект, пов'язаний з екологією. Це сміттєвий законопроект, через який знов розсварилися у «Слузі народу». Це в короткому викладі. Сьогоднішній ефір 60 хвилин з Василем Климчуком. Так що я вас чекаю на зустріч о 19:30. Вам вдалого ефіру і всім гарного дня. До побачення. Будемо з нетерпінням чекати зустрічі, пане Василю. Разом з вами будемо обов'язково стежити і дивитися вашу програму. І всіх закликаємо це робити. Ми продовжуємо наші ефіри. Нагадуємо, Олександр Барабошко зараз у нас у гостях. Це блогер. І ми до того говорили саме про тему метро і про зірок, які саме користуються такими послугами. Чи вдалося вам зустрітися тоді із Томом Крузом? Тому що у вас дещо по-інше лінки, так, і ви називаєтеся у соціальних мережах. Та не менше... На жаль, не вдалося зустрітися тоді з Томом Крузом. Ну, до речі, ми коли говорили там якісь цікаві факти про київський метрополітен, то в мене моє знайомство із метрополітеном, коли я приїхав до Києва, відбулося ще таким чином, знаючи той факт, що одна із станцій київського метрополітену, зокрема, наскільки я не помиляюсь, Арсенальна, вона є одною чинена із глибших в світі. Так. Арсенальна, найглибше в світі. Так, арсенальна. Тому от цей факт я запам'ятав ще, не знаю, там років 10. Дискомфорту на початку не було, тому що багато хто з людей просто не знає, куди їм йти, на яку думаю, куди думаю, пересідати. Думаю, що немає. Дискомфорт... На початку, як ви тільки приїхали? Ні. Не було, розбиралися? Не було, так. Дякуємо вам. Звичайно, будемо чекати вас у гості знову. З радістю. Олександр Барабошко, блогер, якого звуть в соціальних мережах Круз, був сьогодні у нас в гостях. А ми зараз робимо коротюсеньку паузу, після чого повертаємося СТН «Панорама» на телеканалі «Київ». Будьте з нами.